Співробітники міліції виявили та ліквідували підпільну мережу розповсюдження наркотиків. Були проведені одночасні обшуки на 9 адресах. Вилучено особливо небезпечний наркотик метадон на суму близько 45 тисяч гривень та інші наркотичні речовини. Сотрудниками управління по боротьбі з незаконним оборотом наркотиків совместно з міліцією Славянського городділу при силовій підтримці спецбатальйону «Артемовськ» була проведена отработка города Славянська. Цель отработки була противодействие распространению наркотических средств. Одновременно было проведено 9 обысков. Обыска проводились в основном в местах компактного проживания лиц ромской национальности. Правоохоронці ретельно готувалися до операції. Був проведений ряд оперативних закупівель. Протиправна діяльність задокументована. Допомогу виявленні наркоторговців надали місцеві жителі, від яких до міліції надходила велика кількість повідомлень про те, що на території мікрорайону Черевківка та в районі залізничного вокзалу ведеться наркоторгівля. Кожне повідомлення було відпрацьовано і спланована спецоперація. По результаті проведених мероприятий було обнаружено і изъято наркотические средства, опиоцетилированный, марихуана, уксусный ангидрид, который используется в изготовлении опийных содержащих наркотиков. На одном из адресов было обнаружено и изъято 47 пакетов особо опасного наркотического вещества метадон, относящегося к разряду тяжелых. Также предметы и вещества, указывающие на хранение с целью сбыта, а именно весы, а также другие предметы. На одном из адресов было изъято незарегистрированное охотничье оружие, а также два предмета, внешне похожие на пістолети. Усе вилучено направлено на експертизу. За результатами досліджень, за всіма виявленими фактами, будуть прийняті процесуальні рішення згідно чинного законодавства. Відомості про кримінальні правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.